Богдан Моргун палить близько 5 років. Каже, спеціально відведених місць для куріння у місті не вистачає. Якщо десь є вивіска «місце для куріння», то це дуже велика рідкість, тому приходиться курити, де попадеться. Ну, я, наприклад, зі свого досвіду стараюсь не курити в громадських місцях, на якихось там майданчиках, де я бачу дітей, чи взагалі, де можливо якесь скупчення багато людей, чи там натовпу, чи десь, якщо я бачу, що я буду комусь заважати, там, чи це просто не дуже доречно в цьому місці закурити, то я стараюсь вибирати такі місця, якісь більш спокійні. За законодавством України до переліку заборонених для куріння місць входить 5-метрова зона по периметру навколо входу в громадське місце, автовокзали та залізничні вокзали, парки і сквери міста та міський пляж, розповідає заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Наталя Коваль. Заборонено і в ліфтах, і таксофонах, в приміщеннях закладів охорони здоров'я, приміщеннях навчальних закладів, у державних установах і установах органів місцевого самоврядування, державних підприємств, в дитячих, навчальних закладах, у під'їздах, підземних переходах, у громадському транспорті. За куріння у заборонених місцях з початку року патрульні зафіксували 150 правопорушень, розповідає прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Каже, минулого року в аналогічний період зафіксували 130 таких випадків. Під час патрулювання досить часто патрульні помічають громадян, які курять заборонені для цього місцях. Після цього патрульні підходять до такої особи та повідомляють про те, що вона вчиняє адміністративне правопорушення. І особу притягають до адмінвідповідальності. Штраф за дане правопорушення передбачений від 51 гривні до 170 гривень. Також існує повторність дане правопорушення. Якщо особа протягом року повторно здійснює порушення, то штраф збільшується і від 170 до 340 гривень. Палити заборонено на пішохідній частині вулиці Проскурівській, Майдані Незалежності та ринках продовольчих та непродовольчих товарів, додає Наталя Коваль. Визначати конкретні місця для куріння розпочала громадська рада при Хмельницькому виконавчому комітеті ще 2 роки тому, розповідає її голова Володимир Богачук. Проте уточнює, за цей час зробити цього так і не вдалося. Обов'язок на визначення місць для паління не покладений на органи місцевого самоврядування, розповідає адвокат Андрій Місяць. У нас діє принцип верховенства права, діє Конституція і стаття 19 чітко вказує, що ніхто не повинен робити те, що чітко не передбачено законом. Тобто, якщо тютюнове паління десь не заборонено, то воно відповідно що дозволено. За словами Андрія Місяця, адміністративний проступок за паління у забороненому місці можна оскаржити, якщо воно винесене в судовому рішенні. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Першому.